як вони кажуть, освободітелі, вони окупанти, вбивці. В прошлом году 31-го батькам у двір прилетіло, в цьому году сюди. Ми були в хаті, якраз над нами зірвалося. Якщо б не перші пліти, то нас би не було. Я начальник Дворічанської поліції, сектора поліцейської діяльності номер 1 Куп'янського району. Нестеренко Павло Вікторович, капітан поліції. Зараз ми прямуємо до селища Колодязне Дворічанського району, тому що є наявна інформація, що відбулися нові прильоти залпового вогневої системи «Град». І будемо дивитися зараз, де прилетіло, що прилетіло, може комусь потрібна допомога. А в дом кому прилетіло? Що пробило? В дом прилетіло. А вдома, ну, горіло рядом біля мене. Там, у двору, у дворі. Ну, а ну які там буде? Ворота які? Зелені. Зелені, так? Да? Там як його ви... Ході, ось, 10 метрів. Можемо бачите? З вами прийти? Так, да, так це лично до мене, мандахват. Да? Ну, да. Давайте, побачимо. Я не знаю, потім по хлопці. Що саму попало, так, да, це сложили, так? Оце, да? оце, у нас у дворі все нахер зорів, у нас мотороллер, машину розхирячили, але ми довезли її. Я з чоловіком, ага. У хату ми відправили. А, як вас звати? Галина. Галина, а покажете? Пошліть, пошліть, я покажу. Так, Оце в мене тут вовкодав здоровий був, розірвало його. Собаку розірвало? Розірвало, оце ось тут, тому що не пізно. Вовкодава я здорового не знайшла. Ми його зарили, а це маленька. Добре. І оце забалилася ця хата. Це все 30-го. І отут туди було те. Оце нас вже третій раз. Ну вже в нього просто зірвався. Потім ось хату Тамаряна. Розірвало до нас сваї летіли трьохметрові через кришу у хату. Одна трьохметрова, одна півтораметрова. І три отаких, це від сіль. В якому році вулиця ціла була? Ціла-ціла. У нас оце в цьому году 6-го у отаку тристройку, а 11-го тоді зірвалася у Тамаряна хата. Отож, все. А це що це ось вони почали 30-го? 30-го, да, лупанули. Нам у прошлому году 31-го іменно чоловіковим батькам у двір прилетіло. В цьому году сюди. Це отак вивалена стіна, хоч три трактора заводять. На мою думку, вони просто вбувають, стирають з лиця землі, села, вбувають людей, варвари. Останнього загиблого я з працівниками поліції вивозив 1 січня, а загинув він 31 грудня. Це в самій дворічній. Ми їздили, вивозили його, теж стався обстріл. Громадянин отримав осколкове поранення під праву руку і внаслідок чого загинув. Нема в них ніякої логіки. Як вони кажуть, освободітелі, вони окупанти, вбивці. І ти розумієш це, тому що безпосередньо тут знаходиться, бачиш, власноруч вивозиш тіла загибших. Фіксуєш ці руйнування, бачиш наслідки. Логіки ніякої тут немає. Вітаємо! Здравствуйте!
А, забуваєте, да? Сильно пробило. Та йди, зайди. Аж полопало. А це тебе. Ой, подивіться, ти зірвана чи ні, якщо полісти. Пробило, і тоді вітер те згоріло в ту сторону криші. Так, да, в ту розкрило, ми її так кучі брезентом закутали. Вона теж під заміну плита. А? Під заміну плита, да, вона. Та ну, звісно. А як? Давай рука не буде. У старості ми коли вітрили, то брезенти я це позабивали, щоб. Ми в хаті були. Ми були в хаті, якраз над нами зірвалося. Якщо б не перві пліти, то нас би не було. Це сам будував, так, да, будинок? Так, да, я сам будував. Це вам дякуючи те, що не пошкодувало, плути поставили. Да. А була б мазанка, пробило все. Пробило б і згоріло. У монтарки хватить наше хазяйство є. Це все спасіба є. Оце тільки тепер матеріали десь шукати треба. Я напозичав, що його треба тепер віддавати людям. Ну, як пояснити, ситуація дуже для них банально проста. Ми прожили тут усе своє життя. Ми будували ці будинки, ми вирощували урожай, у нас є огород, є якесь господарство. І ми не хочемо його залишати. І от банальна причина, чому вони не хочуть виїжджати. Це наша рідна, це наша рідна земля, і ми її не покинемо. Незважаючи на таку велику небезпеку. Я Дар'я Котельнікова, діджитал-редакторка Гвара Медіа. Для створення таких історій нам необхідні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, зарплатні авторам і фактчекерам. Наша організація не фінансується за рахунок держави чи олігархів. Саме тому наша незалежність потребує твоєї підтримки. Приєднуйся до нашої спільноти і давай творити інформаційний простір разом.